Як плодоносять та дають хороший врожай, попри морози, теплолюбні рослини на Київщині? Про це можна дізнатися, відвідавши цитрусову ферму. Заснована вона у селі Рожни. Цитрусові теплиці 30 років тому створив селекціонер Андрій Патій. Перші агроексперименти проводив на власному балконі. Нині у теплицях створено кліматичні умови тропіків та субтропіків. Зокрема, у січні на фермі збирають врожай лимонів розміром з 2 міцні кулаки. У теплицях можна помилуватися білим гранатом без кісточок та мініатюрним банановим деревом, що має смачнющі плоди. Є у теплицях екзотичні дерева-ферми. На них у різний період року ростуть лайми, лимони та мандарини. Зацікавлених запрошують на спеціальні пізнавальні екскурсії.